Отже, добрий вечір. 21-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. І далі говоритимемо про таке. Проспект Перемоги на Шулявці перекриють на 2 дні. Як об'їхати під час взяття Києва, щоб не стояти в заторах? Нема каналізації та асфальту, перекривай Кільцеву. Жителі Жулян спричинили вранці величезний затор. Чи домоглися свого? Картопля із помийниці зі сливовими кісточками. Через делікатеси у шкільній їдальні батьки вийшли на мітинг під стіни школи. Відбірний матч на чемпіонат Європи. Україна-Литва. Що потрібно, аби синьо-жовті пройшли далі? Наразі став відомий план дій під час монтажу чергового прогону Шулявського шляхопроводу над проспектом Перемоги. Рух перекриють у ніч проти неділі. До 5-ї ранку зніматимуть контактну мережу, близько 6-ї ранку конструкцію повезуть. Після того прогін встановлять на тимчасові опори і закріплять з іншими металевими частинами. На це потрібно 1,5 доби. Завершити роботи планують до 10-ї вечора понеділка. Увесь цей час рух проспектом поблизу Шулявки буде перекритий. Зі змінами курсуватиме громадський транспорт, тролейбуси номер 5 та 7 не ходитимуть. Натомість на цей період організують альтернативний тролейбусний маршрут номер 5А від вулиці Чорнобильської до Білицької. Змінять рух і нічні тролейбуси номер 92Н, 93Н та 94Н. Деталі про тимчасові маршрути шукайте на сторінці «Київпастрансу». В ніч з суботи на неділю, тобто в ніч з 12 на 13 жовтня цього року, ми перекриваємо рух по проспекту і готуємо переїзд, тому що нам треба влаштувати з'їзди. І вранці, в неділю, ця конструкція поїде в проєктне положення. Потихеньку, ну, поїде. Об'їжджати місце перекриття пропонують вулицями Василенка, бульваром Вацлава Гавела, проспектом Комарова і вулицею Борщагівською, якщо ви прямуєте у бік центру, та вулицями Чорновола і Дегтярівською, якщо їдете у зворотному. За потреби будівництва можна буде об'їхати вулицями Нестерова, Цедіка та Довженка, якщо їдете у бік середмістя, та вулицями Гетьмана, Виборською і Гарматною у зворотному напрямку. Скандал у столичній школі. Батьки стверджують, що кухарі фірми-постачальника харчів до шкільної їдальні Pontem.ua годують їхніх дітей помиями і неякісними харчами, від яких ті просто труяться. Сьогодні біля 332-ї школи влаштували мітинг, аби добитися справедливості та якісних сніданків. 9-та ранку, подвір'я Київської школи номер 332. Це не батьківські збори, а справжній обурений мітинг. Батьки шоковані якістю шкільних харчів. Учора у соцмережі мати одного з учнів опублікувала фото сніданку з їдальні. Дітей, швидше за все, нагодували картоплею з помийниці та ще й з кісточками від слив. Постачальник продуктів – сумнозвісний Pontem.ua. Його представниця стає на захист своїх кухарів. Здесь бригада меняется четвертая. Люди не выдерживают тот натиск, который на них осуществляют. Допустим, сколько у них бригада работает третий день? Вчера ученики 1-го Д класса, сегодня 15 учеников с симптомами отравления дома. У детей гота. Прокомментируйте работу бригады Pontem. Вчера я не знаю этого случая. Далі юрист Pontem.ua переходить у наступ і звинувачує батьків у відсутності документальних підтверджень отруєння учнів. Вони не стримуються. Я мама отравленого вами ребенка. І ще таких, як мінімум 15 у нас в класі. І ви посмотрите на себе і на свій пренебрежительний тон. Як ви розмовляєте? Ви як мінімум повинні зараз принести извинения і пообіцяти розібратися в цій ситуації, а не обвиняти батьків в тому, що вони були на кухні або в столовій, і що вам зараз не предоставили заключення. Пані Ірино, я сподіваюся, що ви сьогодні подасте заяву про вчинення кримінального правопорушення щодо отруєння вашої дитини. Якщо ви цього не зробите, це ми зробимо це самостійно. В рамках досудового розслідування А ви стосовно кримінальне правопорушення буде стосовно батьків, які отруїли своїх дітей? Тому що ви тільки що сказали... Щодо отруєння. Так і буде, так. Зрештою, Pontem.ua визнали факт, що в дитячих стравах виявили сливові кісточки. Але розцінюють це як хуліганство якихось сторонніх людей. Відбулися хуліганські дії. Невстановленими особами було підкинуто кісточки зі слив. Ми сподіваємося, що це буде встановлено в рамках досудового розслідування.
Це далеко не перший випадок недбальства від ПонтемУА. Скарги батьків до міської влади надходять постійно із різних районів Києва. За словами заступника голови КМДА Валентина Мондріївського, фірма на неодноразові попередження від мерії не зважає і далі ставлячись до харчування школярів суто як до власного бізнесу. Тому місто ініціює розірвання договорів із горепостачальником і вже зараз проведуть ретельну перевірку у 332-й школі. Терміново провести перевірку разом з Держпродспоживслужбою, щоб на цей час був усунутий постачальник від харчування для того, щоб запобігти повторенню таких. А це означає, що треба з наступного тижня організовувати альтернативне харчування. До речі, місяць тому через неякісне харчування договір з компанією ПонтемУА вже розірвала військова частина Нацгвардії. Олег Климчук, Володимир Плішаков, телеканал Київ. Кільцеву дорогу зранку кілька разів перекривали. На трасу вийшли обурені мешканці Жулян. Вони вимагають, щоб місто проклало їм каналізацію, зробило дороги тощо. Що довело людей до радикальних дій? Із мітингувальниками спілкувався Богдан Бур'яненко. Ранкові години пік, на Кільцевій зупинено рух. Мешканці Жулян з плакатами стали на пішохідному переході. До керівництва району і міста одразу кілька вимог. Перша – провести каналізацію, бо ж у приватному секторі притягнули лише водопривід. Тому доводиться нечистоти носити відрами у вигрібні ями. У нас проблема дуже велика з каналізацією. Водовода то є, а водоотвода немає. А ще мешканці жаліються на закриття пошти. Тож пенсію не буде де забрати. Потрібно їздити в інші райони. Аби зберегти відділення, самотужки зробили косметичний ремонт. Зробили своїми силами на почті фасад, тому що нам директор Укрпочти сказав, що він вас схожий на сарай. Ми зібрали в людей гроші, зробили фасад, зробили порядок. Але ж на сьогоднішній день вони закривають його. Ще мешканці просять відремонтувати дороги і місцеву поліклініку. З цими вимогами і перекрили магістраль. Водії невдоволені. Дехто виходить із машин сваритися, хтось кричить із кабіни. Мені це пофіг, що ти мене предупреждаєш. Мені треба їхати, не тільки мені одному. Люди стоять, можна сказати, опаздують на роботу. Дуже погано. То, що вони требують, що там? Ремонт доріг, да. Каналізацію, ну вибачте мене, вони тут давно живуть, чому раніше не треба було. Дороги, да, я розумію, дороги робляться, але не так, як ми хотіли всі. Коли приїде сюди якийсь представник адміністрації, коли ми розберемося з цими проблемами, будь ласка, їдьте куди хочете. Зрештою приїжджає представник районної адміністрації. Людей заспокоює, проєкт каналізації уже готовий, якщо виділять фінансування, почнуть будувати. Є основний проєкт, це самопливна каналізація, який розроблений і погоджений комплексною державною експертизою. Так, є паралельно пропозиції по вакуумній і по напірній каналізації, які як альтернативу ми вважаємо за доцільне працювати спільно з мешканцями цього мікрорайону. Та й поштове відділення поки не закриватимуть. Відділення закриватися не буде. На сьогодні Укрпоштою продовжується договір оренди цього приміщення. І при продовженні цього договору воно буде функціонувати в звичайному режимі. Також на наступний рік ВРДА проситимуть фінансування на ремонт доріг і продовження оновлення поліклініки. Богдан Бринеко, Володимир Парков, телеканал Київ. Рейди з виявлення незаконних хостелів у столиці. У Києві сьогодні провели вже третю за цей тиждень перевірку так званих нічліжок. Міська інспекція разом з поліцією вирушила з рейдом за 4 адресами у Шевченківському районі. Що відкрилось під час рейду, побачила Катерина Бенько. Вулиця Січових Стрільців, 10. В одній із квартир на першому поверсі облаштували так званий гостел. Інспекція навідалася сюди через скарги сусідів на антисанітарію будинку. Проте нам не відчиняють. За словами сусідів, цією нічліжкою користуються не зовсім адекватні постояльці. Тут якісь алкоголіки, тут якісь наркомани. Це наша головна боль. Уже неізвісно скільки років. Дуже сумнівні персонажі проживають. Вечно гора мусора в этой квартире. Клопы, тараканы и все вот мелкі грызуни. Тут у нас були лавочки. Лавочки поламали, завжди на цих лавочках вони там, ну, випивають. Дуже багато людей сюди селили.
вони виходили сюди там пити, курити. Звісно, там сантехніка взагалі в жахливому стані. А це гостел на Володимирській, 45. Розташований він на 5-му поверсі житлового будинку. Здравствуйте. З поліції. У вас хостел тут? Двері нам відчиняє спантеличена жінка, яка представляється прибиральницею. Я просто тут прийшла, щоб позамітати, прибрати. Хоча потім каже, що заселяє сюди постояльців. Проте документів на функціонування гостелу немає. Чи правильно я зрозумів, що на даний час у вас немає ніяких копій документів щодо функціонування хостелу? Ні, немає. Я вам ще раз говорю, я вам дала номер телефону, звертайтесь, будь ласка, по тому телефону. Телефонуємо за вказаним номером до представника власника. Ви зараз зайшли на територію приватного власника, так? Так. Так, вас запрошували? Надійшли скарги. Які скарги? Від мешканців. Я вам раджу, якщо є у вас якісь питання стосовно діяльності хостелу, так, конкретно за цією адресою, вам потрібно оформити запит, з якою метою вам надання інформації, яка інформація. Наступний об'єкт нашої перевірки – гостел на Володимирській, 42. 80% його постояльців – іноземні туристи. Для них тут є всі зручності – 12, 8 та 6-місні номери і навіть люкси. Простора кухня, кімната для відпочинку, кілька душових з туалетом, а ще пральна машина, праска та інші послуги для туристів за додаткову плату. Найдешевший номер у нас в будній день – 240 гривень і додається туристичний збір. Залежно від того, України чи іноземець, він різний. А потім йдуть номери приблизно всі в районі 300 гривень. Гостел є членом Асоціації гостелів України. Це означає, що він відповідає всім нормам. Сьогоднішня перевірка показала, що все ж таки в Києві існують хостели, так звані хостели, які пристосовані для туристів. І ми побачили про те, що турист може у центрі Києва зняти собі ліжко-місце зі сплати туристичного збору. Тобто в нас все у центрі міста досить непогано. За новими державними будівельними нормами, кажуть в управлінні туризму, розміщувати гостели у житлових будинках заборонено. Винятком є тільки перший поверх, але заклад повинен мати окремий вхід. Є такі місця для проживання, які позиціонують себе як хостел, але вони не являються хостелами, вони уявляють собою тимчасове розміщення якихось громадян. Наразі роботу гостелів не регулює жоден закон. Тим часом у столиці їх зо 300. Лише 30 із них діють офіційно та сплачують туристичний збір. Катерина Бенько, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Сьогодні ввечері буде скорочений режим роботи тролейбусів номер 30 через ремонт контактної мережі на проспекті Степана Бандери. Останні відправлення тролейбусів від Кадетського гаю будуть о 22:22:20 від станції метро Почайна в бік Троєщини о 22:49 і 23:09. З вулиці Милославської найпізніші тролейбуси поїдуть о 23:20 і 23:40. Далі випуску говоритимемо про таке. Осінь-зима 2019 в моделях української дизайнерки. Який образ стане ознакою сучасного стилю найближчі півроку? Дитячі тваринні розваги. Слона Хораса зі столичного звіринця пустили до пісочниці. Відбірний матч на чемпіонат Європи. Україна-Литва. Що потрібно, аби синьо-жовті пройшли далі? Новий дитячий садочок на 260 місць з'явиться наступного року на Троєщині. Хід будівництва на вулиці Радунській сьогодні перевірив мер Віталій Кличко. Дитсадок, розрахований на 14 груп, матиме басейн, спортивну та актову залу. Будівля буде повністю енергоефективною із сучасними системами вентиляції та опалення. Вадим Ярошенко, докладніше. На колись занедбаній території, де роками паркували автівки, нині постала триповерхова будівля. Тут, на вулиці Радонській, зводять новий дитячий садок на 260 місць. Тут були ж хащі, справжні хащі, зарості. І от 15 років чекала Троєщина цього садочку. Минулого року був зроблений проєкт, і цього року розпочалося будівництво. Воно триває фактично з березня місяця, тобто за півроку ми бачимо, фактично вже вигнали коробку. І от зараз за парканом планується будівництво школи. Як триває зведення дитсадка, приїхав перевірити мер Віталій Кличко. Він оглянув будівлю і ознайомився з проєктом будівництва. Окрім дитячих кімнат, на кожному поверсі будуть приміщення для занять малюків.
На первом этаже предусмотрен бассейн для детей, предусмотрены помещения, актовый зал, ну, для танцев, для... на втором этаже 135 квадратных метров, и на третьем этаже спортивный зал, тоже 135 квадратных метров. Медпункт и все остальные обеспечивающие службы здесь предусмотрены. Ліфт предусмотрений. Сама будівля буде повністю енергоефективною, з сучасними системами вентиляції і опалення та енергоощадним освітленням. Задля безпеки дітей встановлять систему відеоспостереження, охоронну сигналізацію та домофонний зв'язок. До кінця року будівельники мають завершити зовнішні роботи та поставити вікна. Відкрити дитсадок вартістю понад 150 мільйонів гривень планують у серпні наступного року. Ще 4 роки тому черга в дитячі садки складала 15 тисяч дітей. За цей час ми побудували 26 дитячих садків. Такого можете собі уявити. З 2000 по 2014 було побудовано тільки 14 садків, тобто один дитячий садок в рік. Зараз, за останні 3 роки, ми побудували 26 дитячих садків і скоротили чергу з 15 тисяч дітей до 3. Моє завдання, щоб черги в наступні роки, такого поняття черга в дитячий садок в місті Києві не було. Зараз на вулиці Сержа Лифаря 16А відновлюють ще один дитсадок на 220 місць. Також зводять новий на бульварі Вацлава Гавела. І вже на початку грудня планують відкрити садок на Бориспільській. А наступного року у місті запланували відкрити 6 дошкільних закладів. Вадим Ярошенко, Євген Степанов, телеканал «Київ». Цієї суботи і неділі кияни зможуть безкоштовно пройти різноманітні офтальмологічні обстеження у муніципальних медичних закладах. Зокрема, визначити гостроту зору, виміряти внутрішньоочний тиск, перевірити очне дно, підібрати окуляри та отримати консультацію лікаря-офтальмолога. Обстеження можна пройти з 9 до 13 години у консультативно-діагностичних центрах та у визначених лікарнях. Їхній перелік є на сайті КМДА. Акцію приурочили до Всесвітнього дня зору. Академія патрульної поліції випустила 20-й ювілейний потік слухачів. 90 випускників сьогодні урочисто склали присягу і отримали поліцейські жетони. Хто вони, нові поліцейські, розповість Наталка Білогурова. Віталій приїхав навчатися до столиці з Рівного. Після випуску повернеться служити в рідне місто. До реформування поліції, взагалі про роботу в правоохоронних органах, навіть не думав. Я навчався в Національному університеті водного господарства та природокористування на спеціальність будівництва та архітектури. Я попрацював по своїй професії і вирішив, що це не моє і потрібно змінити. З реформою я повірив в неї і я хочу бути гідним до віри, так як у нас учать в академії, і проявити себе. Серед випускників – колишні фінансисти, менеджери, юристи, але найбільше відсоток випускників – учасники бойових дій на Сході. Це якраз таки та категорія молоді, яка і душу, і тіло положить за свою роботу, за безпеку і мир в Україні. Вирішив допомагати людям бути корисною державі і пішов в патрульну поліцію, щоб свої мрії здійснити. Всі вони будуть служити в 24 різних управліннях поліції по всій Україні. Вперше разом навчалися поліцейські з усіх регіонів, крім окупованого Криму. Навчання тривало півроку, основну увагу приділили вивченню законодавства і фізичній підготовці. Сьогодні в місті Києві безпека працює. Працює завдяки ефективній роботі поліції. Знижується злочинність. Разом працюючи з керівництвом поліції міста Києва, ми впроваджуємо нові технології. Допомагаємо всім, щоб поліція виконувала ефективно свій зобов'язок. Наталя Білогурова, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Модна осінь прийшла. У столиці колекцію «Осінь-зима» представила українська модельєрка Світлана Нікітчина. Моделі спокійних кольорів доповнені леопардовим принтом, шовком, повітряними силуетами та яскравими барвами. Особливість у тому, що дизайнерка робила колекцію, врахувавши побажання клієнтів. Які образи в тренді? Сюжет Ольги Киселевич. Презентація нової колекції «Осінь-зима» Світлани Нікітчиної зібрала столичних модниць. Більшість жінок давно надають перевагу українським дизайнерам, адже ті вміють поєднати комфорт, зручність та красу.
Очень много новых идей, очень много новых тенденций каких-то. Ну, да, нам очень нравится. Самое главное, что я реально кайфую, когда я выбираю хорошие вещи. Особенно я очень люблю, когда это наши украинские дизайнеры. Представлені 90 яскравих образів задовольняють вимогливі бажання клієнтів. Тут тобі і яскраві та хижі принти, буяння кольорів, легкість шовку, розкіш хутра. А головне, дизайнерка працює із якісними матеріалами. Это наш просто как бы фетиш. Мы работаем только с качественным сырьем. Натуральный шелк, шерсть, кожа, мех. Ну и, конечно, у нас есть люди, которые не приветствуют натуральные меха и шелк. И для них мы представили тоже эко-коллекцию. Натхнення для створення нової колекції дизайнерка черпає від клієнтів. Вони настільки із різних сфер, і вони кожен горить у них глаз по-своєму, і я хочу кожному зробити для них хорошо. І чому у мене, може, немає такої как бы, чіткої лінії, як у інших дизайнерів, зробили одне направлення, все. Я просто хочу, щоб мої люди, які між собою плотно спілкуються, завжди були індивідуальністю. Бурхливі оплески та схвальні відгуки не змусили себе довго чекати. Очень, очень красиво. Это самое главное. И в буквальном смысле хочется надеть каждое платье, каждую модель. Очень свежо, очень современно. Самый настоящий прет-а-порте. Фантастичная коллекция. Знаете, я не так часто бываю на показах, але дуже часто відчуваю себе там просто так, таким стороннім спостерігачем. Бо красиво, але не з мого життя. А сьогодні практично кожна модель була просто до серця. По завершенню показу всі гості доєднались до благодійної акції. Збирали кошти для молодої матусі Тріні, якій не вистачає 30 тисяч гривень для купівлі оселі. Ольга Киселич, Олексій Баган, телеканал «Київ». Столичний звіринець вигадав спосіб розважити свого найбільшого підопічного – слона Хораса. У тварини днями з'явилася пісочниця. Відео, яке демонструє, що таке задоволений слон, опублікували у Фейсбуці працівники зоопарку. Хорас із задоволенням порсається хоботом у піску, розкидає його навкруги, а потім чухає собі спину, бавлячись у пісочниці. І це ще не все у випуску. Менш ніж за годину у Харкові збірна України з футболу розпочне відбірний матч чемпіонату Європи зі збірною Литви. З турнірної точки зору він має визначальне значення для боротьби за путівку на чемпіонат Європи. Україна – лідер. Перемога у цьому матчі фактично гарантує участь у Євро. Але головний тренер господарів Шевченко радить не поспішати із висновками. Я не вважаю, що ми повністю вирішили ісход. Значит, если вы даже говорите 99,9, для меня это не так. Поэтому и это настроение я передаю ребятам. Прежде всего, потому что у них есть ответственность перед болельщиками, они должны играть для болельщиков и на результат. И второе, турнирная таблица говорит о том, что есть варианты. Значит, поэтому это все надо учитывать и настраиваться на каждый матч, как на победу. Приятно находиться в ситуации, когда команда идет на, как сказать, на победной волне, когда не проигрывает команда, когда показывает хороший футбол. Это в психологическом плане легче и для команды в целом. Поэтому нужно держать эту планку, которую подняла команда, сборная, и победить, конечно. У баскетбольній чоловічій суперлізі України «Київбаскет» зазнав виїзної поразки від «Хіміка». Ці клуби наприкінці минулого сезону розіграли чемпіонський титул. Тоді южнинці здолали киян. «Хімік» виявився сильнішим і цього разу. 92-87. Господарі добре вивчили суперника і змогли нав'язати йому свій баскетбол. А киянам бракувало агресивності. Гра була рівною і долю матчу було вирішено на останній хвилині. На влучання Едвіна та Хіла чотирма поспіль реалізованими штрафними відповів снайпер господарів Кирило Марченко. Після матчу зазвичай стриманий наставник «Київбаскета» Айнарас Багацькіс емоцій не приховував. Я старався, не вийшло. Ніфіга, не старалися. Так що поздравляю, як я вже говорив перед грою, це не були слова. Я вам говорив, я знав, що нас чекає тут.
Ну, не смог достучаться. Будем делать выводы. Я, безусловно, рад этой победе над очень сильной, хорошей командой, да, как Киев. И я горжусь своими ребятами за ту проделанную работу, которую они сделали. Попереду аж три вихідних, і у столиці нудьгувати не доведеться. Що цікавого відбудеться у Києві, події для вас назбирала Віталіна Гоєнка. Модна подія осені Junior Fashion Week. Вже цими вихідними понад два десятки вітчизняних і зарубіжних дизайнерів в виставковому центрі «Парковий» презентують колекції дитячого одягу осінньо-зимового сезону. У суботу пройдуть покази відомих брендів. Початок о 12:00, вартість квитків від 100 до 350 гривень. А на фестивалі в Пирогові частуватимуть гарбузовим медом. Тут 12 та 13 жовтня відбудеться гарбуз-фест. У програмі усіляка смакота з гарбуза, сік, варення, мед, цукати, каша. Усе можна спробувати, обіцяють навіть гарбузову ялинку. А на гостей, чиє прізвище гарбуз, чекають приємні подарунки. Також будуть різноманітні забави та змагання найсильніших чоловіків та найкращих дівчат. Початок о 10:00, вхід за квитком музею. Цими вихідними у центрі «Всі свої на десятині» пройде другий маркет, присвячений пальту. В цьому сезоні продукцію представлять більше сотні брендів верхнього одягу. Впродовж трьох днів працюватимуть усі 5 поверхів, де придбати можна буде будь-який одяг, взуття, аксесуари чи білизну. Початок об 11:00, вхід вільний. Свинячі ребра, крильця, шашлики, десерти на мангалі можна буде скуштувати на фестивалі вуличної їжі та барбекю. Останній пікнік цього сезону влаштовують на арт-заводі «Платформа» 12 та 13 жовтня. Для найменших гостей працюватиме дитсадок з нянями, ігрова, кінотеатр з мультиками, зона творчості з оригамі, кінетичним піском та пазлами. Початок об 11:00, квитки від 120 гривень. 10 тенорів у Києві. Завтра на сцені культурного центру Freedom Hall, що неподалік Почайни, виступатимуть найкращі голоси національної оперети. Виконуватимуть шлягери 20-21 століття. Справжнім подарунком для глядачів стануть номери «Життя без кохання» або ж «Іспанське болеро». Початок о 19:00, вартість квитка від 100 до 700 гривень. Мужні і незламні. Під такою назвою відбудеться святковий концерт на співочому полі 14 жовтня. Художні аматорські колективи заспівають українських патріотичних, козацьких, стрілецьких пісень. Захід присвячений Дню захисника України. Початок о 13:00, вхід вільний. Покрова та День хліба – одразу два свята в Пирогові. 14 жовтня у Старовинній Карпатській церкві музею відслужать літургію та помоляться за воїнів АТО і Україну. Потім відвідувачі зможуть спробувати рідкий хліб, приготований за трипільськими традиціями, взяти участь у майстер-класах, забавах і конкурсах. А святковий настрій створюватиме заслужена артистка України Оксана Стебельська. Вхід до музею – 50 гривень для дорослих, 30 для пільговиків, 15 для дітей. На свято Покрови 13 і 14 жовтня запрошує і парк Феофанія. Віталіна Гоєнко, телеканал Київ. Стрибки температури тривають. Завтра у столиці повітря прогріється до плюс 16. Вітер поривчастий 6-12 метрів за секунду. В день буде хмарно. І це все, що я хотів розповісти вам на цю годину. Ефір телеканалу «Київ» триває. Його продовжить мій колега Василь Климчук із програмою «Київ Лайв». Даруйте 60 хвилин. Ми можемо будь-яку. Так, можете будь-яку, Олександр. Я навіть не сумніваюся. Київ Лайф. Ми можемо просидіти на марафоні там 7 годин в очікуванні на те, щоб поставити запитання. Принагідно дякую, що Василю, колежанський підстрахував. Можу припустити, так, до речі, це було нескладно, хороша командна робота. Василю, можу припустити, що будете підбивати підсумки, на чому сконцентруєтесь? Ти знаєш, ми, напевно, не будемо розкладати по полицях всі вчорашні заяви, висловлювання, меседжі і так далі. І вже зробило багато людей. Ми зробимо наголос якраз на психофізичній основі цієї події, на що вона планувала вплинути, чи вплинула, і як може нормальна, звичайна людина з певним зростом, з певною вагою 14 годин спілкуватися з пресою, та ще й в такому карколомному режимі, а сьогодні вранці взяти, полетіти в Одесу, повернутися з Одеси і провести чергову нараду. Фантастика. Хорошого ефіру. Дякую.